Добрий день, мене звати Оксана Іванівна Готєр, доцент кафедри внутрішньої медицини номер 2 та медсестринства. Ми знаходимося у практично-тренінговому міжкафедральному центрі. Тут часто проходять міні-конференції, студентські доповіді, майстер-класи, а також практичні заняття, на яких студенти можуть приходити на практичні навики для того, щоб їх відпрацьовувати тут в центрі. Також ми можемо демонструвати відеоролики, зняті нашою кафедрою, їх і всього 83 штуки, де студент може переглядати, повторно переглядати і вивчати досконало той чи інший практичний навик. До карантинних умов студенти мали можливість приходити після занять, а саме з 15.30 до 17.00 у цей практично-тренінговий центр для відпрацювання тих практичних навиків, які вони не вивчили під час практичного заняття. Це студенти 5, 4 і 6 курсу медичного університету, а також всіх курсів фахового медичного коледжу при університеті. Вони мали можливість приходити сюди, вивчати такі практичні навички, наприклад, як надання невідкладної допомоги, використання дефібрилятора, виконання прямого масажу серця, ШВЛ-допомога. Також реєстрація електрокардіограми та інтерпретація зразу ж таки тої кардіограми, що зняли. Є готова папка уже зібраних кардіограм. Також ми практикуємо таке, щоб пацієнти до нас приходили, самі студенти роздягаються, і ми їм знімаємо електрокардіограму і їх зразу розшифровуємо. Слідуючі практичні навички такі можна відпрацювати, як транспортування пацієнтів, реабілітація пацієнтів постінфарктних, далі проби з навантаженням. Студенти мають можливість вивчити практично усі зондові маніпуляції, виконання внутрішньовенних і будь-яких інших ін'єкцій для введення ліків. Кафедрою нашої, кафедрою фармакології, складений ряд аптечок обов'язкових, і студенти мають можливість брати їх у руки і розглядати вже готове оснащення, яке там закладено. Це перелік лікарських засобів згідно вимог. Оце оснащення в нашому тренінговому центрі розкладено для зручності студентів в кожному контейнері. Тобто один контейнер на одну практичну навичку, який студент може взяти в руки і вивчити відповідне медичне оснащення, яке необхідне для виконання тої чи іншої практичної навички. Біля кожного муляжа і фантома розміщені роздруковані МОЗ-алгоритми, згідно якого поетапно виконується та чи інша практична навичка.